Сьогодні розберемо одну з найцікавіших українських співачок – Юлію Саніну. За рахунок чого вона звучить так потужно і проникливо? Почуй мою тишу. Зверніть увагу на приголоски. Тепер це інша частота. Тепер це інша частота. Чуєте, які активні, акцентовані приголосні? Вона їх начебто випльовує. І тут вона вже починає гратися положенням гортані. Спочатку гортань в досить нейтральному положенні, а потім вона її опускає і заглиблює звук. Також вона вже тут використовує такий прийом, як підтиснений язик, тобто ring. Тепер, тепер. Лишусь. Фальцетну ноту вона бере знизу, наче з такого низького субтону. І тоді ця нота не губиться, а набуває більшої вагомості. Взагалі Саніна використовує багато різних видів атак. І це дає відчуття оцієї емоційної напруженості і різноманіття. Ми зустрінемось колись там. Ми вона прямо бере з таким хмиком. Ми. І це дає більше емоційності. І загалом товсте змикання, великий глоточний простір, понижена гортань, підтиснений язик. Тільки там, де. Та вона бере з таким великим схлипом, що дає більшу емоційність, таку атаку хорошу. І знов таки, тут звук дуже заглиблений і широкий. Це можна назвати такою вокальністю соп. Плач на пониженій гортані. Там. Але при цьому вона не втрачає твенгу, і тому її звучання лишається таким яскравим і зібраним, навіть при пониженій гортані. Куди нас несуть? Чуєте, які активні приголосні, активні атаки. Потоки метал вводять, між нами грози іскри. Між нами грози іскри. Ну і куди ж без йодлів, з ними завжди спів більш фактурний. Взагалі Саніна часто використовує такий наче народний глибокий звук, але вона його постійно міксує з більш легким, міняючи положення гортані, форму глоточного простору, грається з артикуляцією. Саме тому її завжди слухати цікаво, тому що вона міксує більш напористі звуки і ніжні. Якщо ви хочете навчитися такому різноманітному співу, вам треба рухатися одразу в декількох напрямках. Займатися вокальною технікою. Розвивати свою емоційну чутливість і виразність, і розвивати музичний смак.